Байден здає позиції. Політик, який вважався фаворитом президентської гонки, несподівано почав втрачати рейтинг. Хто з суперників наздоганяє його і як це позначиться на шансах Трампа залишитися на другий термін, у всьому розібрався Дмитро Анопченко. Сумнівів практично не було. Лише вступивши в перегони, віцепрезидент часів Обами Джо Байден в очах виборців був найперспективнішим кандидатом. І неважливо, що претендентів від демократів понад 20, саме він восени наступного року з'їдеться із Трампом у двобої за Білий дім, прогнозували численні телекоментатори. Втім, свіжі опитування громадської думки стали і для команди кандидата, і для самого Байдена ніби холодним душем. Цифри, отримані соціологами, свідчать про зміни в настроях людей. Сенатор Елізабет Уоррен несподівано практично зрівнялася із Байденом за популярністю. І ось останні дані. Серед виборців-демократів 21% зараз підтримують Байдена, 20% – Уоррен, тобто розрив практично мінімальний. І на третьому місці із 16% сенатор Берні Сандерс – людина, яка на минулих виборах хотіла теж поборотися із Трампом за крісло в Білому домі. Втім, він тоді програв номінацію Хіларі Клінтон. І це не суперники набирають бали, а Байден здає позиції. Сам дав привід засумніватися в тому, що він здатний перемогти в перегонах. Спочатку, виступаючи перед виборцями після нещодавніх інцидентів зі стріляниною, переплутав, де саме вони сталися, сказав про трагедію в Х'юстоні і Мічигані, хоча насправді вогонь відкривали в Техасі і Огайо. Потім на іншій зустрічі бовкнув, мовляв, діти з бідних сімей настільки ж розумні і талановиті, як білі діти, що, звичайно ж, негативно сприйняли темношкірі виборці. А ще на мітингу в Айові запевняв всіх, що нібито, коли був віцепрезидентом, зустрічався зі школярами після масового розстрілу у флоридському Паркленді. Хоча бійня сталося вже коли і він, і Обама пішли з посад. Дональд Трамп цими обмовками відразу ж скористався для нищівної критики суперника. Послухайте мене, Джо не сповна розуму. Я чув цей коментар, бачив це по телебаченню, чув його слова. Джо Байден зараз не в собі. Такого за президента мати не можна. Тобто все, що відбувається, лише на користь Дональду Трампу. І ситуація у Сполучених Штатах зараз така, що демократи можуть його перемогти, тільки об'єднавшись. А вони розділені, більш ніж 20 кандидатів, кожен думає лише про те, що його ім'я має бути повище в рейтингу електоральних симпатій. Вони не кажуть про це публічно, але, мабуть, радіють, що Джо Байден більше не одноосібний лідер. І тим самим лише відкривають республіканцям шлях у Білий дім у 2020-му. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».